Спортивне голубівництво – заняття стародавнє, проте дуже популярне у сучасній Західній Європі. Відродити його у Дніпропетровську взявся один приватний підприємець. Захоплення пернатими йому прищепили ще змалечку. Сьогодні в його зграї 200 голубів. За їх крилами не одне переможне змагання. Про любов до голубів та забути вид спорту – далі у сюжеті. Вы знаете, поднимается адреналин, когда встречаешь голубей, они прилетают с 800-700 километров, ты их ждешь, и тут они вдруг прилетают. В'ячеслав Коваль, як головний герой стрічки «Кохання і голуби», життя не уявляє без цих пернатих. Любов до них йому прищепив ще батько. Сьогодні В'ячеслав продовжує сімейну справу та навіть більше – бажає відродити спортивне голубівництво. Понимаете, голубиный спорт на Україні – це на голом энтузиазме построено. Если, допустим, взять ту же Бельгию или Голландию, то там за первого голубя призы доходят до десятков тисяч євро. А у нас на Україні поки ще цього нет. Та наш герой тішить себе надією, що рано чи пізно цей вид спорту в Україні таки відродять. І він вже докладає до цього максимум зусиль. Щоденні тренування пернатих, збалансоване харчування та безмежна любов. Це любов, це любов. Я не можу об'яснити, чому я люблю голубей. Ну, це хобі, це повинно бути в крові у чоловіка. Найближчі змагання в Україні пройдуть вже у травні. Та голубів до них починають підготовлювати з народження. Пташенятам на ніжку чіпляється так звана контролька на кшталт ідентифікаційного номера людини. У кожного голубя є свій номер. Тут, от, бачите, є номер ФСІ Україна, код міста і рік, в якому народився цей голубь. Вот. Эти данные заносятся в компьютерную систему. То есть, и только эти голуби, которые занесенные в эту базу, имеют право участвовать в соревнованиях. Плюс с дитинства їх годують кращим просом, льоном і коноплями. А ще роблять сезонні щеплення. Та це все другорядне. Головне у цьому виді спорту – кохання. Долетіти першим до своєї домівки цьому красеню допомагає кохання. Якщо на нього чекає голубка, це запорука 100% перемоги. А ще В'ячеслав каже, голуби приносять щастя. Считається, якщо чоловік випустить голубя в небо, то він буде по житті щасливий і благополучний. Заряд щастя та благополуччя отримали Анна Труфанова, Євген Дрозд та всі деталі.